Мене звати Маша. І раніше я вже знайомила вас з науковицями. За час, поки ми не бачились, в Україні розпочалась велика війна. Тисячі людей були змушені залишити свій дім. Але ця історія про науку всупереч війні. Я хочу вас познайомити. Радіобіологиня Олена Перенюк і її суперсила. Вдягаю костюм, бахіли, зав'язую волосся. Потім рукавички, окуляри, маску і ще одну пару рукавичок. Заходжу в брудну зону. Вимірюю щільність потоку радіоактивних частин. Я можу потрапити куди завгодно, від космосу до Чорнобильського реактора. І це не про магію, а про науку. Я народилася в Житомирі в 87-му році, це, власне, рік після аварії. І у нас було доволі багато людей, на яких вплинула Чорнобильська катастрофа, в тому числі на мою сім'ю. Мій дідусь і мама доволі багато працювали на забруднених територіях. Я зараз хочу сказати окупованих, але вони все ж таки тоді були забрудненими. І доволі часто у нас за вечерю підіймалася тема Чорнобиля. Тобто це ніколи не було про забруднення, це завжди було про людей. І якось ця тема, вона була завжди навкруги. Все почалося зі сміливої ідеї. Я хотіла подивитись саркофаг. Що за екосистема утворилась під впливом опромінення? Як змінились бактерії? Як вони адаптувались? Чи можуть вони очищувати довкілля? Понад 13 років я вивчала бактерії в радіоактивному ґрунті. Все дитинство я чула історії про Чорнобиль. Тож, захотіла розказати свою. Тепловий вибух. Починають плавати стінки реактора, бетонні блоки біологічного захисту, сталь, лава, пісок переплавляються на скло. Все стікає в низине до блоку і застигає. В саркофазі після вибуху було стерильно. Високі температури, радіація, тож ніяких мікроорганізмів. Було дуже важко отримати частинки цієї лави, тому що вона була дуже твердою. Навіть залучали снайперів, які, власне, з гвинтівок стріляли для того, щоб відколоти ці кусочки. Ось в нашому інституті є 12 таких малесеньких чорних шматочечків цієї лави. І тепер ми вивчаємо, як буде змінюватись мікробіом системи, якщо туди покласти джерело опромінювання. Зараз там є бактерії, що розчиняють скоподібну масу, видобувають звідти радіонукліди. Скоріше за все, вони потрапили ззовні. А там мало поживних речовин, але є джерело опромінення. Тож бактерія змінює свій метаболізм, бо дуже хоче вижити. Це супершвидка еволюція за 37 років після вибуху на реакторі. Об'єкт укриття – це унікальна система, де є дуже високі радіаційні поля, які можна використовувати, в тому числі для того, щоб змоделювати космічні умови. І це одна з наших ідей на майбутнє. Разом з міжнародними колегами ми тут потроху намагаємося запускати проект, який називається «Чорнобиль та космос», для того, щоб залучити сюди дослідників космосу з усього світу, для того, щоб надати їм певні умови, щоб тестувати їх біологічні ідеї, які мають бути протестовані в космосі, але це дуже дорого. Тому ми можемо намагатися тестувати це тут. Дослідження – це така сама дитина, якась наукова ідея – це така сама дитина, як і дитина. Її треба викохувати, на неї треба мати час, треба підходити до науки з гарним настроєм. Ну і, власне, неможливо робити просто щось, тому що з-під палки, тому що ти маєш це робити. В науці треба любити те, що ти робиш. Так само, як і в материнстві. В материнстві треба любити те, що ти робиш. Але все ж таки, щодо того, як мене змінило материнство,
Я можу сказати, що написати кандидатську дисертацію мені було все ж таки важче, ніж народити дитину, а потім її виховати. Мені кажуть, тобі ще не час для докторської, потім повернешся з дітьми років за 10. Але ця дисертація має актуальність зараз, а не через роки. Може, краще вирішувати буду я? А ось це наш літак. Папа захищає нас від літачків, правда? А це ти оці. А це ж наші, да, літають? Я ніколи не хотіла бути дружиною поета і дружиною військового. Поезії прекрасно читати, але ти ніколи не хочеш бути музою, тому що воно серйозно. Так само і дружиною військового. Тобто ти не можеш нічого планувати. І це нормально, тому що це те, що робить армія. Вони мають бути боєготові, вони мають бути готові захищати. А вони мають бути готові загинути. Ой, нього застрягла. Так, піднімай. Я ніколи не хотіла, щоб мій чоловік був готовий загинути, і я ніколи не була готова втратити чоловіка. Так, дякую. Ну, ти ще пойтися. Хочеш вверх піти? У нас родина була така дуже спаяна, дуже сильна. Потім у 8 класі мій дідусь помер від раку. То виявилося, що він помер від раку, який був інфікований, в тому числі підвищеною дозою примінення від його роботи. Стало цікаво, що ж власне відбулося, чому воно так відбулося. І ну, як я туди нирнула в 10 класі, так я власне досі і не можу винирнути. Радіація, як дуже часто всі ми кажемо про те, що її не можна побачити, відчути на смак, доторкнутися до неї можна, але дуже боляче, ну, власне, не можна. Тому це як якась таємниця, яку потрібно дослідити, яку ти можеш побачити тільки маючи знання, маючи інструменти і, в принципі, розуміючи, що ти робиш. Тому якось так я вступила до університету і ось я тут. Пишу докторську дисертацію, яку намагаюся вже певний час захистити. Вибух на Фукусімі – це мій особистий злам. Я була впевнена, що ніякого Чорнобиля більше ніколи не буде, і ми, науковці і науковиці, завжди будемо говорити про минуле. Після аварії в Японії моє світосприйняття змінилось. Я зрозуміла, що ось навіщо я вчилась, ось тут я потрібна. 2 роки я працювала у Фукусімі, вивчала, як впливають радіонукліди на бактерії в ґрунті. Весь цей досвід я привезла з собою додому. Росіяни зайшли на територію мого інституту і погрожували всьому світу ядерним вибухом. Сервери і дані були частково вкрадені та знищені. Деякі колеги опинились в окупації, а моє робоче місце заміноване. Це новий етап в дослідженнях ядерної безпеки. Ми зараз отримали абсолютно унікальний досвід. Тобто у нас є радіонуклідна забруднена територія, яка була під окупацією. Нам потрібно, не тільки Україні, а всьому світу, потрібно розробити стратегію подолання ядерного тероризму у світі. І саме Чорнобиль – це є така унікальна територія, де можна проводити і тренінги, і певні навчальні процеси. Ми можемо подивитися, як людству, в принципі, справитися з цією страшною ситуацією.
дуже відчувалося, що людям складно туди повернутися. Зруйнували лабораторії, якісь вікна розбили, якісь комп'ютери зламали, якісь прибори залишились, щось ми вже отримуємо нове, але все одно дуже складно повертатися в місце, яке спліндроване. Коли ми проводили експеримент з біовилуговування радіонуклідів, тут, власне, був термостат, в якому зберігалися ці гарячі часточки, тобто часточки палива, паливовмісної маси, які є дуже радіоактивними. На щастя, всі наші експерименти пережили окупацію, тобто не було зруйновано термостат, і я можу вам показати, наскільки, власне, радіоактивним є ті часточки ПВМ, з якими ми працюємо. Це лічильник часток. Детектори уловлюють кожну радіоактивну частинку, яка йде від джерела випромінювання. І на табло ми бачимо, скільки власне цих часток є навколо детектора. Ось якщо джерело доволі далеко, то на детекторі можна побачити, що тут десь 0,4-0,6 частки вимірюються, помножити на 1, помножити на 10. Як тільки ми підносимо власне джерело радіоактивності, ми одразу бачимо, як починаються змінюватися порядки. І вже зараз бачимо, що тут 0,4 частки на 10 тисяч. В Чорнобильському саркофазі багато різного випромінювання. Розуміючи різницю умов тут та в космосі, можна тестувати обшивку космічних кораблів або скафандрів астронавтів на Землі. Це дуже здешевлює дослідження, тому Чорнобиль – це космос. Радіонуклідне забруднення, замінування – все це забагато для однієї території. Але цей біль і є наша суперсила. Армію ми любимо після 2014 року, ну і зараз, ЗСУ – це наші боги. Медиків ми дуже поважаємо після ковіду, тому що ми подивилися, що ж таке справжня медицина. І тепер на черзі насправді освіта і наука. Нам потрібно поважати освіту. Освіту побудувати складно. Освіта як радіація. Тобто ти маєш закласти щось зараз, а потім отримаєш якісь результати через 10-20 років. А в науку це ще складніше. Мені, в принципі, завжди була близька ідея донорства, тому що мені здається, що сильні мають ділитися силою. В мене високий рівень еритроцитів, в мене багато тромбоцитів. Я здавала кров з другого курсу університету, а зараз, ну, очевидно, що це необхідно. Олена Ігорівна, доброго дня. Проходьте, будь ласка, речі залишайте там. Проходьте, будь ласка, сюди. Телефон ніхто не забув. Як тільки починається двіжняк і треба щось робити, то ти таки включаєшся, активізуєшся і починаєш, ну, певним чином від стресу щось робити. І треба організовувати мені собі, треба організовувати певний стрес, власне, для того, щоб ефективно працювати. Мені здається, у нас прям вся нація про це. От якщо у нас стрес, ми такі хоп, включили волонтерочку, люди пішли в армію, і ми тепер суперкраїна з суперсилою. Головне у спокійному, коли ми вже відбудуємо Україну, тому що відбудова України – це також мега-челендж. От коли ми відбудуємо Україну, головне якось навчитися жити в зоні комфорту.
Це така своєрідна медитація, тому що ти рахуєш вдихи і видихи для того, щоб зберігати темп. І коли ти рахуєш весь час в голові раз, два, три вдих, через певний час всі думки просто кудись щезають, і ти собі просто пливеш, ні про що не думаєш, і вода вимиває з тебе все. Для того, щоб зрозуміти радіацію, потрібно знати, що ми складаємо все з клітин, клітини складаються з молекул, молекули складаються з атомів, у атомів є ядра. Ці ядра можуть розпадатися і якимось чином впливати на атоми, потім на молекули, потім на клітини, а клітини можуть впливати на цілий організм. Це не складно зрозуміти. Ти вже спати хочеш? Да? Будеш спати? Я люблю міфологію. В її основі жінки, що розповідають історії. Наші мами, бабусі, що читали казки на ніч, передавали історії свого роду. Класно, що зараз до цього долучаються татусі й дідусі. Передають інформацію, сюжети, сенси. Казки з дитинства вчать нас мріяти. Ми всі виросли на одних і тих самих історіях. Тож мрії у нас спільні, у всього народу. Правильно, а правильно вони ще не назвалися. Вони так дуже важливо, коли люди передають одне одному історії, емоції і ставлення до цих емоцій. Багато хто зараз каже, ми зараз пишемо нову міфологію, і важливо не провтикати. Що твоя історія? Про радіацію. Олена мріє створити нову лабораторію в Чорнобилі та масштабувати космічні дослідження в Україні. Зараз вона активно співпрацює з японськими колегами, щоб творити майбутнє української науки. Олена популяризує науку і надихає інших дівчат. Вона написала книгу про радіацію і ядерну безпеку разом з Катериною Шавановою, героїною попередньої серії. І це її історія.